Росіяни по-справжньому запалюють у буквальному сенсі. В сусідній країні сьогодні масово розгорілися пожежі. Гаряче практично по всій федерації. Масштабні займання гасять із самого ранку. Більше кадрів дивіться просто зараз на каналі «Січас». Отже, у місті Курчатов російської Курської області спалахнула п'ятиповерхівка. Про це після опівдня 9 серпня писали російські ЗМІ. Вогонь охопив дах будівлі на вулиці Ленінградській. Як видно на кадрах очевидців, над містом почав здійматися темний густий дим. А згодом пожежа виникла у такому ж будинку, розташованому поруч. Надзвичайники повідомили про горіння на площі 50 квадратних метрів. Вже за кілька годин у МНС Російської Федерації відзвітували про усунення цієї пожежі. У відомстві заявили, що рятувальники евакуювали 13 людей. Причини обох пожеж невідомі, а очевидці повідомляють, що ляскають балони. Губернатор області Роман Старовойт тим часом про подію не обмовився протягом дня ні словом. Я ж зауважу, що саме місто Курчатов лежить по карті за 130 кілометрів від кордону з Україною. Напруги ситуації додав ще й той факт, що будинки, які горіли, розташовані просто поблизу місцевої атомної електростанції. Медіа країни-агресора уточнюють, що 14 липня цього ж року цю АЕС вже атакували невідомі безпілотні літальні апарати. Власне, менше з тим, розповім вам про ще одну феєричну ватру. Речовий склад площею в 300 квадратних метрів спалахнув на території військової частини в Ставропольському краї Російської Федерації. Про це повідомив голова Георгіївського округу Андрій Зайцев. Причини пожежі не уточнюються, інформації про постраждалих від чинуші немає. Однак є цікаве уточнення від місцевих. За словами, власне, цей речовий склад насправді приховується військова російська частина. Масштаби полум'я можете оцінити самостійно. Все це зафіксовано на відео. Відомо, що в Георгіївську є дві військові частини. Одна з них на вулиці Лермонтова, розташована на північно-кавказькій військовому окрузі країни-агресора. А згідно з інформацією з відкритих джерел, там базувалася російська 92-га інженерна база. Зазначу, що на кадрах, які публікували очевидці з місця надзвичайної події, навіть було видно і військову техніку. Вона стояла поряд із приміщенням, яке охопило полум'я. Вже станом на 19:20 вечора з'явилися дані, що пожежа була погашена, постраждалих, як стверджується, не було. Я нагадаю, що від гучного хлопку прокинулися сьогодні і жителі Владивостока. Це місто розташоване за 9 тисяч кілометрів від Москви. Кажуть, що невідомий літальний об'єкт атакував військово-морську базу Російської Федерації. Його, до слова, зловили камери, стежте за яскравою цяткою у небі на цьому відео, яке ви бачите у себе на екрані. Ну а при цьому прес-служба Східного військового округу поінформувала, що, мовляв, в районі бухти Уліс нібито проходило тренування корвету «Громкий». А ФСБ Росії навіть заборонила поширювати будь-яку інформацію щодо інциденту. Про це писали місцеві люди у своїх тамтешніх пабліках. І найбільш феєричне. Уранці в Сергієвому Посаді, це Московська область, пролунав потужний вибух на Загорсько-оптико-механічному заводі. Після такої от бавовни над територією підприємства піднявся справжнісінький гриб диму. Одна з потерпілих померла в лікарні. Відомо вже про щонайменше 56 постраждалих. Зниклими безвісти досі вважаються 6 осіб. Більше про це дивіться вже за мить. Та спершу традиційно вам нагадаю про важливість ваших вподобайок, підписок. Натискайте на дзвіночок, аби бачити більше новин та отримувати від нас сповіщення. І не забувайте залишати свої коментарі. Нам дуже цікаво читати ваші думки. Діліться також ними один з одним. Дискусії вітаються. Ну і далі до перегляду. Гарячі кадри попереду, обіцяю, буде дуже яскраво. Такої детонації Росія ще не переживала. Потужний вибух стався уранці в Московській області. Щось розірвалося на підприємстві у Сергієвому Посаді. Грюкнуло так,
що опісля місто накрила хмара з диму, схожа на велетенський гриб. Є постраждалі та попередньо вже знайшли винного. Всі деталі інциденту дізнаєтеся просто зараз на каналі «Січас». Отже, 9 серпня близько 11 ранку телеграм-канали почали масово рясніти повідомленнями про сильний грім у Підмосков'ї. Очевидці ділилися кадрами масштабного горіння у місті Сергіїв-Посад. Це за майже 70 кілометрів від російської столиці. Як виявилось, епіцентром грандіозного вибуху став Загорський оптико-механічний завод. На камери потрапив і сам момент вибуху. Не можу ним не поділитися з вами. Місцеві кажуть, що за 2 кілометри від епіцентру вибуху в квартирах сильно затряслася стеля. Молодика, який стояв біля вікна в цей момент, вибух тимчасово навіть оглушив. І про це він написав в соцмережах. Згодом же очевидці показали і відео безпосередньо із місця події. Співробітники заводу кажуть, що вибуховою хвилею відкинуло навіть тих, хто був у сусідніх цехах. Як оговтувались від шоку, дивимося перші хвилини після бабаху. Это пи***ц. Это просто пи***ц. Уебало весь завод, б***ц. Я в***. Прикиньте, нас на сварке нахуй откинуло просто, б***ц. Это просто пи***ц. А ця зйомка велася самовидцями зсередини будівлі, розташованої поруч із місцем детонації. Видно, що всі вікна після вибуху в розбиті, а весь офіс засипаний уламками скла. На заводі вже оголошено повну евакуацію, туди виїхав і губернатор Підмосков'я Андрій Воробйов. За даними місцевої влади, внаслідок вибуху постраждали 43 людини, шестеро в реанімації, у них опіки та черепно-мозкова травма. Ще 22 особи доставлено до відділення травматології, в інших – осколкові ушкодження середньої тяжкості. Під завалами, кажуть місцеві верхівки, можуть перебувати 5 людей. Тим часом низка російських пабліків повідомляє, що причиною вибуху могла бути атака БПЛА. Однак версія з атакою безпілотника на Сергіїв-Посад не знайшла свого підтвердження. Про це повідомила старший помічник керівника головного слідчого управління слідчого комітету РФ у Московській області Ольга Враді. Слідчі продовжують працювати на місці вибуху і дізнаватися про причини події. Ну а тепер більш детально про саме підприємство. Цей самий Загорський оптико-механічний завод, судячи з інформації на його сайті, займається розробкою та виробництвом широкого спектру приладів. У переліку продукції – офтальмологічне обладнання, біноклі, лор-обладнання та дефібрилятори. Телеграм-канали, зокрема Меш та Шот, інформують, що у небо здійнявся саме склад феєрверків та піротехніки компанії «Піророс». Ця фірма орендує приміщення на території заводу. Відомо, що після вибуху вже доставлено на допит гендиректора цієї компанії Сергія Чанкаєва. Йому і належить ангар, де сталася надзвичайна подія. За даними спільноти 112, Чанкаєв зараз перебуває у слідчому комітеті, гендиректору поки не висунуто обвинувачення, і він перебуває без будь-якого статусу. Ну, як думаєте ви, на кого ж, зрештою, росіяни повісять всю провину? Напишіть свою думку в коментарях під цим випуском, не забудьте поставити свою вподобайку та підписатися на YouTube-канал «Січас».